Так, Night Hunts. Ми тусимо зараз у Дніпропетровській області, неподалік Дніпра. І в нас сьогодні двоє іменинників – Наталія Іскандерова та Ігор Калашніков. Зараз ми будемо їх вітати з днем народження і далі кльово відпочивати. Поїхали! Народ! Ігор! Ні, це не стрім, це просто відео, яке я потім просто викладу. Боже, тільки ні. Скоро на просторах Ютуба. Тримай. Що? Воропаїв, тримай. Так, короче, в нас... Повторите вопрос. Що може бути в тумані? Воропаїв, знімай! Алло! Что я? У меня на мне ничего больше не осталось, я не буду это снимать. Снимай! Блин, ладно. Еще. Наши друзья именинники Натали та Игорь. Через рік вони, можливо, вас пригостять пивом. Але ми сьогодні вітаємо їх з днем народження, і фан-клуб дає, дарує їм деякі подарунки. Так, блин, меня снимают, держи вот так. Что может скрываться в тумане? Ба-бам! Бахло! Это, короче, календари. Найтиш календар. Тримай, Игоря, это тебе. Але это не все подарунки. Мы еще, короче... Лиду подождем. Лампочку! Вот сейчас выйдет. Лида! Тут она. Лида! За эти. Надо было написать резьбу. Я так під Новий рік зазвичай виглядаю, такий теж. Силий, білий. Ліда! Ліда! От мій день рождения, хто не знає. 28-го? Окей. Я запам'ятаю. Ну що би я відео виложу? Ліда! Весь Night Hearts тепер це буде знати. Ліда! Ліда! Тут подарунки даруєш. Ліда, пора улыбаться в камеру. Ліда, Ліда, бігом, бігом улыбайся. Прямо зараз. Да, уже можна. Все, перестань. Та-дам! Ще один подаруночок отримує Наталі. Це футболка Night Hearts. Перша, да? Да, перша. І вона тобі. Ого! Камару. Крутяк, спасибо. Будь ласка, тримай. Ну і останній подаруночок. Где фокус? Где фокус? Где фокус? Ярик, у тебя фокус не наводится. Где фокус? Я твой камера шатал, не получается. Ушатал его. О, можно. Можно? Можно. Ба-бам! Квиточок. Папа! Открывай. Я не вижу. Все, можно прыгать? Можно прыгать? Да! Всем пока, я уехал. Можно выключать? Да. Так треба, щось там яскраве не останеться. Ура! Ура!